Привіт! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні говоримо про марнотратство і згадуємо літню спеку. Знаєте, оце відчуття, коли просто необхідно купити щось нове. Воно значно підсилюється, якщо в тебе багато грошей. А якщо в тебе багато чужих грошей і за розтрату їх тобі нічого не буде, то опиратись просто неможливо. Про плани київської влади витратити 500 мільйонів гривень. Мар'ян Мотрунич. Ваші гроші? Наші гроші. Ви хочете в мої гроші залізти? Ні. Я портмоне. Знаєте що? Так ви не чули, що за питання? Я не хочу ці питання. Да, тому що? Питання про... Тому що? Десять років Київ намагається впровадити єдиний електронний квиток на всі види громадського транспорту. В Лондоні, і в Стамбулі, у Варшаві, і в Гонконгу працює система єдиного електронного квитка. Це означає, що карткою однією можна розрахуватись за проїзд і в трамваї, і в тролейбусі, і в автобусі, і в метро. Це економить і час, і гроші. Києву для такої можливості необхідно змінити всю систему оплати в громадському транспорті і встановити в ньому спеціальне обладнання. Водії перестануть відволікатись на збір плати і видачу решти. Пасажир зекономить час, перевізник зекономить на кондукторах. На сьогоднішній день в Києві на обслуговування збору виручки йде 40-50% цієї, власне кажучи, виручки. Тобто це все зарплати кондукторам і так далі, і так далі, і так далі. Касиром метро. Тоді, як компанії, які обслуговують систему електронного квитка, зазвичай беруть певну комісію, наприклад, в обсязі 5%. Остання спроба впровадити єдиний електронний квиток була у 2013 році. Тоді київська влада підписала договір з компанією «Альфа Пей Термінал», яку пов'язують з мером Харкова Геннадієм Кернесом. Фірма мала вкласти у проект понад 100 мільйонів гривень і за це отримувати 4,5% від загальної виручки. За що вони реалізували? Абсолютно нічого. У 2015 році договір з «Альфа-Пеєм» розірвали. Компанія навіть безуспішно намагалась відсудити у міста 500 мільйонів втраченої вигоди. Після невдачі з «Альфа-Пеєм» Київ неодноразово витрачав кошти на пілотні проекти і створення електронного квитка. Обладнання встановлювали на окремо обраних маршрутах. Коли ми поставили валідатори, то збір виручки зріс на 30%. Без зміни тарифу нічого не помінялося, тариф не мінявся. Валідатор – новий компостер. Він може безконтактно отримувати плату за проїзд за допомогою електронної картки. А може компостувати звичайний паперовий квиточок. Цей дорогий і потужний пристрій в наших умовах використовується так само, як звичайний компостер із ручки і цвяшків. Валідатор – основний прилад у системі єдиного електронного квитка. Він щитує інформацію з електронної картки і передає її до загальної системи. Їх мали б об'єднати з системою метро. І тоді однією карткою можна було б розрахуватись у всіх видах громадського транспорту. Але без єдиної системи валідатор – лише електронна іграшка. З таким успіхом можна не витрачати кошти на дороге обладнання, а користуватись тим, що є, ось такими компостерами. І компостувати квиточки ось так. Ось 99-й маршрут на Київській оболоні. Тут теж нове дороге обладнання, але ж... Тут написано «піднесіть картку». Це значить, що карткою можна розрахуватись, чи як? Вона тут не тільки приймаються одні квитки. Звичайний компостер такий, щоб не руками клацати, а автоматично. Ну, тут він працює, там не працює. І приходиться вручну нам все компостувати. Ви компостуєте? Цей компостер, як положили на руку, так всю зміну компостуємо.
Щоправда, мер Києва впевнений, що експеримент по впровадженню електронного обладнання йде за планом. Але то він на 99-му маршруті не їздить. Все неправильно. Знаєте, що багато спекуляцій. Тобто ми щось закупуємо, а як це буде використовувати, ми не знаємо. Тобто ваше звинувачення в цьому напрямку. 2013 року для автобусів Київ закупив 400 валідаторів. Пастранс витратив майже 3 мільйони гривень. В чому, власне, проблема? Замість якоїсь системної зміни з обліком у пасажирському транспорті, у Києві просто час від часу витрачають гроші на оці нові дорогі валідатори, які не працюють наповну, тому що, знову ж таки, системи немає. Але ось... Київська влада вирішила, ні, не створити систему, а докупити ще валідаторів, причому, ну, гуляють наповну. Ми однозначно, коли буде вже готова, остаточно готова ця концепція, будемо презентувати, яким чином вона буде працювати. Однозначно, це буде зручна річ для всіх тих, хто користується громадським транспортом. Міський голова Віталій Кличко не приховує, що єдиної концепції по електронному квитку досі нема. Втім, пропозицій повно. Пропозиції є від всіх, я вам скажу відверто. Для мене був цікавий досвід корейців, перш за все. Цікавий досвід був естонців, цікавий досвід Лондона, цікавий досвід Праги, Варшави, цікавий досвід був та турецьких міст, до речі. Передусім, іноземні компанії готові розгорнути систему єдиного квитка за свої власні гроші. Не через благодійність, зрозуміло, а за відсоток від виручки за проїзд у майбутньому. Наприклад, рік велись ознайомчі перемовини із корейським розробником. Для Києва це буде 20-30 мільйонів доларів приблизно і 1,5-2 роки для повного впровадження цієї системи. Повного мається на увазі покриття всього міського громадського транспорту в Києві, незалежно від того, хто є перевізником. Київпостранс, метрополітен, приватні перевізники тощо. Та міська влада і Київпостранс вирішили використати не системне рішення, а старий перевірений тендер, на якому докупити ще обладнання – бортовий комп'ютер, термінал водія та валідатор для наземного транспорту. Ми робимо всі конкурси, тендери прозоро. І це запорука корупції. На закупівлю комплектів з 1,5 тисячі валідаторів Пастранс вирішив витратити майже 500 мільйонів гривень. Навіть потенційні учасники торгів кажуть, сума дико завищена. За приблизно вдвічі меншу суму можна було б зробити весь проєкт, так як і планувалося в 2013 році. І можна було б цей проєкт окупити десь, ну, за 3 роки. Апетити Київпастрансу вразили навіть київську адміністрацію. Я поки що не знаю, як сприймати цей тендер і чому там така цифра. Однак, в будь-якому разі, більше 300 мільйонів воно не буде коштувати. Бюджет, який ми собі плануємо на рівні фінансового департаменту, це 300 мільйонів. Єдиний, хто не бачить проблеми, сам Київпастранс. Там переконують, ціна формувалася на основі багатого досвіду. Ми совмісно з департаментом ІТ приймали участь по орієнтувальній вартості закупки. Були взяті за основу інші міста, де вже ця тендерна процедура состоялась, і, звісно, країни, європейські країни. Досвід Київпастрансу помітний не тільки у завищенні на 150 мільйонів ціні, а й в умовах тендеру. Київпастранс забажав валідатори саме розміром не більше 30 на 16 сантиметрів і габаритністю 10 сантиметрів. Адже розмір електронного компостеру – це визначальна характеристика, ані міліметру в сторону більше. А ви знаєте українського виробника, який має такі параметри? Я не спілкуюся з виробниками. Кількість кнопок теж чітко прописали. Їх має бути 4. Тільки 4. 4 кнопки ми передбачали певний функціонал. Також нам закидали, що ми кількістю цих кнопок обмежуємо кількість учасників. Чітко прописали і робочі температури валідатора. Дуже чітко. Під надзвичайно вибагливі умови Київпастрансу випадково підійшла продукція лише одного виробника. Навіть коли після тиску постачальників умови в останній момент пом'якшили, на асортимент конкурсантів це не надто вплинуло. 4 з 5 претендентів на півмільярдний тендер прийшли із приладом естонського виробника Ріданго, який так ідеально підходить під вимоги Київпастрансу, ніби вони під нього і виписані.
І за щасливим збігом обставин саме з цим естонським виробником в Київпастранці вже велись переговори. Була пропозиція від естонців. Вона обговорювалась з вами? Яка саме ця пропозиція була? Кожен тиждень якісь наради є в адміністрації. Естонці приїжджали, і, як ви чули, корейці приїжджали. Різні страни, виробники приїжджали, котрі пропонували свої послуги. Але є закон України, де ми, якщо навіть мені подобається якийсь представник ЧЕДа, я не маю права з ним заключити договір, тому що я повинен пройти процедуру, тендерну процедуру. Тендерний досвід Київпастрансу дозволяє, якщо не уникнути, то пом'якшити умови торгів. Якщо вже йому подобається якийсь виробник, то тендер випишуть так, що учасники торгів прийдуть саме із продукцією цього виробника. А чому саме ця фірма? Є дуже багато інших виробників. От ми почитали, можемо. Як, власне, і інші учасники тендеру. В КМДА можуть це пояснити. Чотири учасники подали одного і того ж виробника. Я можу лише це пов'язати з тим, що на сьогодні ми хочемо зробити один раз і назавжди, а не так, як роблять в інших містах. Що в одному місті читає QR-код, в іншому місті читає картку. Ми хочемо, щоб наш рідер читав QR-код, читав пластикову карту, читав кредитну карту, читав смартфон, все. Тому, звичайно, таких виробників не так багато. От тільки всі сучасні рідери від будь-якого виробника можуть щитувати і картку, і смартфон. Та не з усіма виробниками в КМДА вже сформовані давні дружні стосунки. Керівник IT-департаменту КМДА Юрій Назаров із своїм першим заступником і представником Пастрансу відвідували Талін з робочим візитом. А яка компанія естонська вела перемовини з вами? Ми спілкувалися з компанією Ріданго. На даний момент тендер з великими апетитами на завершальній стадії. Тендер, якщо він пройде нормально, якщо його не відмінять, то десь з півроку на це піде на реалізацію. Визначити переможця і підписати угоду планують в кінці жовтня, а вже в грудні сотні валідаторів мають бути в Києві. Встигнути їх виготовити за такий час малореально. Вірогідніше, вони вже чекають на тендерну перемогу. А продукцію треба поставити першу партію, буквально третину, в грудні. А технологічний цикл їх виготовлення, цих пристроїв, ну це декілька місяців, 2-3 місяці. Тобто реально без фінансування хтось має вже виготовити або мати їх на складі. Ну і от немає відчуття, що це не випадковий збіг обставин. Подібну історію у Києві вже переживали. З чесним тендером на заздалегідь вироблені польські трамваї. Головний айтішник КМДА запевняє, валідатори виготовляють тисячами дуже швидко. За місяць, я знаю, що за місяць можливо виробити до тисячі комплектів обладнання. Втім, у будь-якому випадку півмільярда Київ витратить на заміну одних компостерів на інші. Концепції по єдиному електронному квитку в Києві нема. Щоб запрацювала система єдиного електронного квитка, крім валідаторів потрібні електронні картки, сервісний центр для опрацювання даних і нові тарифи. Знаєте, що багато спекуляцій. Тобто ми щось закупуємо, а як це буде використовувати, ми не знаємо. Тобто ваше звинувачення в цьому напрямку. Тож поки що немає єдиної концепції по електронному квитку. А півмільярдне обладнання знову може бути просто прилаштованим у громадському транспорті, як декорація. Наступний сюжет присвячується першим холодам. Дзузьки не візьмете. Наприкінці літа ми робили, в якомусь сенсі, огляд столичних пляжів, які мали бути відкритими і безкоштовними, але в реальності спробуй продерись через паркан і охорону. Плани відпочинку тепер вже, скоріш за все, на наступне літо допомагає скласти Марина Анціфорова. Літній сезон. Пора відпочинку, сонця і спеки. А де спека, там відпочинок у води, доступ до якої має бути вільним для всіх. На пляже это на песочке, только пляж работает сегодня до 4. Щоправда, багато міських пляжів нині в оренді, щоб покращити ваш відпочинок шезлонгами та коктейлями. Вони все одно мають лишатись у вільному доступі, от тільки часто парадом керує власних шезлонгів і рушників. І замість відкритих пляжів для усіх постають місця, де так просто не зайдеш.
Очільники таких віп-місць стверджують, що права громадян не порушують, вхід усюди вільний. Проте паркани все ж ставлять. Про всяк випадок. Ми вирішили перевірити, чи справді пляжні клуби такі вже відкриті, та хто успішно влаштовує бізнес на державних берегах. Ландшафтний парк Жуків Острів – ідеальне місце відпочинку посеред Дніпра. Розташувався тут пляжний клуб «Маячок», огороджений кількакілометровим парканом. Це шалений кінець, паркан тягнеться аж до самого пляжного клубу. Тобто зайти ось просто так на пляж і позасмахати не вийде. Потрібно платити кошти. І з обох сторін просто так до райського місця не зайдеш. Законодавство передбачає вільний доступ громадян до води. І тому будь-яке розміщення чи обмеження обмеження проходу доступу до води є вже фактично порушенням закону. Сторони пляж межує з іншим закритим пляжним клубом, то з цієї все огороджено парканом, як ви бачите. Тобто пройти все ж таки складно, незважаючи на те, що 100 метрів до водоймища має бути для усіх. Цей пляж на десятки років в оренді у фірми екс-заступника голови КМДА, а тепер гендиректора аеропорту Бориспіль Павла Рябікіна. Згідно договору, за 4,5 гектари курортної землі фірма сплачує лише півмільйона гривень. Цей договор, який був заключений у 2004 році, коли мене ще учредителем немає. І з тих пор він змінявся тільки з точки зору збільшення ціни оренди. Якщо спробувати пройти на пляж «Маячок» безкоштовно, виявите, що для невигідних відвідувачів у менеджерів клубу є своя альтернатива. Безплатний пляж, от у нас там за забором, десь платний пляж з лежаками. І що, не можна далі полотенчики там сидіти? Ні, ну якщо вам буде комфортно між лежаками лежати і не користуватися услугами пляжу взагалі. Окей, ну а вдруг я захочу там випити? Це обов'язково робити на вигідку. В принципе, нет, я же говорю. Люди жалуются, что много людей, понимаете, то есть, ну, услуги пляжа. Вы как бы приходите на территорию, работают официанты, которые вас по бару все проводят. Невигідним відпочивальникам виділили невеличке гетто між двома пляжними комплексами. Да, маячок. Але у них там дачі, ну, за гроші. Я зрозуміла. Сам Рябікін підтверджує, доступ до води дійсно розділили. У нас є спеціально відкрита зона, так називаємо мініклубна зона. Вістерна пляж, він заставляє шезлонгом, тому ну, навряд чи вам щось підказує. Павло Борисович, у вас ви не має бути жодної зони. На сьогоднішній день, а що? Павло Борисович, там не має бути такої зони і такої зони. Це є пляж, який має бути відкритим. Ну, це ваше мнення, тому, будь ласка, ви можете вашим мнением высказывать в своих передачах. Пляжний клуб по сусідству більш розкішна. Дніпровська рів'єра теж на землі орендованій Рябікіним. До цього пляжного клубу просто так я не можу потрапити, оскільки він огороджений парканом. Я маю заплатити хоча б за шезлонг. Там теж кажуть, людей з рушничками поміщають окремо. Приходять, у нас є підлеження. Ну, не для бідних, а ми не можемо по закону не пустити. Але окремої так званої безкоштовної зони тут навіть і не видно. Платимо по 200 гривень за шезлонги. Ціни вже не такі демократичні, як у маячку. Ось така Павло Рябікін фартова людина. Отримав ділянку в оренду від держави та ще й заробляє на тому, що має бути у вільному доступі. Усім би так. Якщо Маячок та Дніпровська рів'єра – це пляжні клуби, то база Труханів – це практично містечко з багатим розважальним потенціалом. Басейнами, банями, ресторанами, звісно, огородженим довгим парканом. Зараз тут закрито, корпоратив. Давайте наладимо. Thank you.
Ну, а пляж? Пляж для всіх відкритий? Що ні? Закритий. Закритий пляж? Це територія закону. А згідно якого закону? За що закону? Тут корпоратив. Засновник містечка, очільник «Київенерго» Іван Плачков. Він переконує, територія закрита, але прохід на пляж є. Якщо корпоратив, то оця територія вона закривається, а оцей прохід на пляж він залишається. На відміну від інших пляжних клубів, база Труханів загороджена з усіх сторін. Ще часів, коли була водною станцією «Київенергоремонту». Тоді огорожа вберігала відпочивальників зовні від небезпеки. Нині рятує відпочивальників на базі від сторонніх очей. Якщо ви їдете по дорозі, то от по правій стороні там така огорожа. Да? Нагороджена, це зробив я з огороди спеціально, для того, щоб там не викидували сміття. Надто відкриті для відвідувачів і пляжні клуби на гідропарку «Ольмека» та «Бора-Бора». Причому цікаво те, що закритий пляжний клуб знаходиться на, здавалося б, відкритому, тому що комунальний – пляжі молодіжному, ділянку якого жодне підприємство не орендує, а отже не сплачує гроші місцевий бюджет. Нам розрішають тут знаходитися, тому що ми державі, як адміністрації, допомагаємо, облагораживаємо, виходить, місце. За счет этого пляж у нас свободне посещення, без всяких дополнительних оплат. Дополнительних оплат, приходите загорати, купайтесь в річці. За відсутність договору оренди менеджери виправдовуються. Мовляв, до пляжу ми заходити не забороняємо, а все, що на ньому – шезлонги, басейни та альтанки – тимчасові конструкції, які можна забрати з території хоч завтра. Однак білий цегляний паркан навколо клубу ніяк не схожий на тимчасовий. Ми закрите, власне, за допомогою парканів. Да, это безопасность получается, но вход, то есть мы никого же не запрещаем заходить. Питання, навіщо встановлювати паркан, коли на ділянку клуб не має жодного права, менеджери клубу проігнорували, наполягаючи, що все відкрито. Що раніше ми теж перевірили. Пляж это не песочек. Только пляж работает сегодня до 4. Да? 330. Это за лежачки? Да. Это шезлонг, матрас и полотенце. А так вам заходит? Что? Есть шезлонги без матраса? Да, вы можете зайти, походить, погулять, покушать в ресторане. Свого ми добились. Зайшли безкоштовно, посилаючись на закон. Такими щасливцями були ми одні. Схоже, інші люди вступають у полеміку рідше і загоряють на піску в інших, більш доступних місцях. Ті установи, яким належить ця земельна ділянка, наприклад, є державна власність і комунальна. Якщо комунальна, Київська міська рада. Знаєте, департамент Київської міської ради зобов'язаний через свої підприємства, установи і підпорядковані їм інспектори перевіряти використання цих земельних ділянок. І може подавати позов до суду про звільнення цієї земельної ділянки. Сусідній з клубом «Ольмека» пляжний клуб «Бора-Бора» теж користується земельною ділянкою незаконно. Він навіть не має чіткої адреси. На сайтах щодо місця розташування закладу вказано «Гідропарк», «Пляж молодіжний». Теж огороджений парканом, теж пропускає, вільних відвідувачів неохоче. Лежаки можна взяти тут і позагоряти, але є от конкретно відокремлена частинка, де відпочивають обрані. Просто на пляж зайти можна, якщо докласти зусиль і впевнено оперувати законом. Справжнє пляжне містечко розкинулося біля торгового центру «Скаймол», який пов'язували з нардепом Олександром Грановським. Басейн, аквапарк, фудкорти, пляжні лежаки та концертна програма. На імпровізованому острівці все для незабутнього відпочинку. Вхід, само собою, не безкоштовний. Скажіть, де пляж? Пляж? Це туди нам вхід? Ну, якщо ви хочете прийти через парк,
Вам нужно платить вход. Та ми заплатили. Так, а от. Легко, пожалуйста, сумочки показуємо, проходимо. Не через парк пройти нереально. Все огороджене парканом, так що й шпаринки не знайти. Тож ви мусите заплатити 50 гривень тільки за вхід, який має бути необмеженим. Натомість за використання землі власники навпаки не сплачують з 2014 року. Будь-яка земельна ділянка – це є певний актив, яку влада має право використовувати і зобов'язана використовувати на користь своїх громадян із метою наповнення бюджету. Тобто цю земельну ділянку можна передати в оренду з певним цільовим призначенням і отримати від неї прибуток. Якщо вона її не просто не передає, але й пасивно дивиться на те, що її самовільно займають і не отримує від цього доход, то це можна навіть називати злочинна діяльність. Компанія «Дніпровська пристань», яка орендує тут ділянку, у стадії хронічного банкрутства. Це заважає їй платити оренду, але не заважає збирати гроші на вході. Втім, знайти, хто ж відповідає за роботу закладу, неможливо. У самому Скаймолі, на території якого пляжний парк, від нього відхрестилися. Не можу вам прокоментувати ніяк нічого, не має відношення до цих земельних участків. Там є директор, я знаю точно, що це чоловік, мужчина. Ось, і треба до нього звернутися. І хай він прокоментує вам. За самою адресою підприємства «Дніпровська пристань» нікого немає. Звичайна історія. На порозі жовтень. Час згадати, за що ми любимо літо. Тепло, сонце, купання – усе це пропонують нам пляжні клуби на різний смак. Проте в той час, як ми вкладаємо у своє дозвілля гроші, підприємства не вкладають ці гроші у державний бюджет. При цьому, користуючись землею, доступ до якої має бути відкритим. Має, але усе це тільки в теорії. А на сьогодні все. Слідкуйте за нами у соцмережах, дивіться на нашому YouTube-каналі і якщо маєте цікаву тему, пишіть нам на ось цю пошту. В телеефірі ми побачимось вже за тиждень. До зустрічі!